країна розкоші і багатства – Об'єднані Арабські Емірати. Мільйони людей мріють хоча б раз там побувати. Українка Оля просто побувати не обмежилася. Вона туди переїхала. Здравствуйте, мене звати Ольга. Мені 34 роки, я із Києва. Киянка вже майже 6 років живе в найбільшому і одному з найвідоміших міст Еміратів – в Дубай. Працює в сфері інформаційно-комунікаційних технологій. Моя задача тут – внедряти нові технології, розвивати нові продукти на ринки Востока і Северної Африки. Сьогодні Оля розкаже, де живуть і на чому пересуваються жителі Дубай. Про маленькі квартири-студії в спальному районі, оренда яких коштує 10 тисяч доларів на рік. Про метрополітен, який розділяється на голд та економ-класи. Та про вагони метро, в які не пускають чоловіків. Арабські Емірати – одна з найбагатших і одна з найдорожчих країн світу. Зрозуміти це можна, навіть проглядаючи оголошення «Здам житло». Оля каже, щорік оренда однокімнатної квартири в Дубай може коштувати стільки, скільки в Києві коштує купити квартиру. Маленька студія може починатися в спальному районі від 10 тисяч доларів в рік. В зависимости от престижности района цена растет, соответственно, от развитой инфраструктуры, наличия садиков, школ, супермаркетов рядом, и может доходить до 30 тысяч долларов за однокомнатную квартиру в хорошем районе. 30 тисяч доларів на рік – це ще квіточки. За оренду житла в Дубай віддають цілі статки, ділиться враженнями українка. Предела цін, звісно, нету в Еміратах. І вілли можуть стоїти до 2 мільйонів, до 3 мільйонів в оренду або лізинга в рік. Дубайська система громадського транспорту вважається найрозвинутішою в країні. Тут людей возять автобуси, трамваї, метро і таксі. Вартість проїзду в автобусі залежить від відстані маршруту. Мінімум 2 долари, максимум 10. За трамвай треба заплатити близько 3 доларів. За таксі – 5 доларів, якщо їхати зовсім недалеко. 30 доларів – середня ціна по місту. Ціни на проїзд в метро відрізняються, адже існує класифікація вагонів поїздів. Проїзд в одних дорожчий, в інших дешевший. Мы выбрали Gold Class, поскольку разделяется метро на эконом класс и Gold Class. Gold Class билет стоит 8 дирхам, это порядка 2,5 долларов в одну сторону. Проїзд в економ-класі коштує приблизно на 30% дешевше, ніж в голд-класі. Пасажири голд-класу переплачують за більш комфортні сидіння і за меншу кількість сусідів. Адже в дорожчих вагонах зазвичай людей значно менше, ніж в дешевших. Люди готові платити чуть більше за комфортний проїзд. Є в дубайському метро ще одна класифікація вагонів – це жіночі вагони. В них дозволено їздити лише жінкам та дітям до 12 років. Вхід в такі позначається рожевим або червоним кольорами. І щоб жоден чоловік туди не потрапив, на пропускному пункті стоїть спеціально навчена людина. От, кстати, якраз за мною йде мужчина в розовій жилетці. Він відповідальний за те, щоб в жінський вагон не попадали мужчини. Проїхатися в дубайському метро можна за допомогою разового квитка, а можна за допомогою спеціальної проїзної картки, яка діє для всіх видів громадського транспорту. І хоч система громадського транспорту в Дубай досить добре розвинена, місцеві жителі не надто охоче користуються автобусами і метро. Обирають авто. Навіть іноземні заробітчани, так звані експати, пересідають в автомобілі. Ну, більшість експатів все-таки предпочитають брати в оренду машину. Це виходить вигідніше, економічніше і більш мобільніше. Оренда житла в Дубаї за ціною вартості житла в Києві, класифікація вагонів за рівнем доходів та гендерним принципом, та автомобілі, які витісняють громадський транспорт. Так сьогодні живе одне з найвідоміших міст Арабських Еміратів. Дубай на 100 років випереджає багато інших міст за розвитком і водночас на 100 років залишається в минулому за відданістю правилам і традиціям. В цьому його унікальність, в тому, що жінки в паранджі їздять в одному з найкращих метро світу.